9 травня на вулиці Панаса Мирного сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій невідомий водій, керуючи автомобілем Deo Sense або Deo Lanos світлого кольору, допустив зіткнення з автомобілем BMW, після чого місце пригоди залишив. Відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Хмельницькій області просить всіх очевидців чи осіб, які володіють будь-якою інформацією з приводу даного ДТП, зателефонувати на службу 102.